Представити нашу ранкову гостю, поетесу Анну Шредько. Доброго ранку тобі. Доброго ранку. Дякую, що ти з нами. В першу чергу вітаю тебе із уже прем'єрною збіркою, яка була вже презентована читачам. По-перше, і глядачам відразу ж скажемо, що нещодавно в науково-педагогічній бібліотеці міста Миколаєва була презентована ось цю збірку. Тому, друзі, ті, хто вже пропустив таку можливість, маєте можливість зараз побачити лише фотографії із цієї презентації. Ну і, звичайно ж, сьогодні зачитаємо поезії. В бібліотеках є вже ці книжки? Так, є вже в бібліотеці для юнацтва і в бібліотеці Кропивницького. Тому, друзі, ви вже чули, де можна їх побачити, де їх можна почитати. В мене до тебе таке запитання. 11 клас, ти вже закінчила, вже ЗНО. Позаду тебе із цим вітаю. Вдало все складено? Вдало. Все добре? Да, добре. По-перше, куди вступати будеш? Буду подавати документи і у Львів Франка, і в Острозьку академію, і, можливо, у Київ Шевченка або Грінченка. З фахом уже визначилася, що це так, буде? Звісно, журналістика. О, наші колеги ростуться чудово, тому тобі бажаємо наснаги. Ну і, звичайно ж, вступити туди, де пройдуть найкращі роки студентські. Дякую. 11 клас. Як бачимо, ти вельми цілеспрямована і людина, яка знає, чого хоче. В 11 класі вже опублікувала свою першу збірку. Зараз робота кипить над другою, або, можливо, чи є вже матеріал для другої? Ні, наразі матеріалу нема. Робота кипить над вступом до університету, тому просто мізки зараз працюють над іншим. Важко поєднувати і творчість, і ось вступ. Тому поки що я віддалилася від поезії. Якщо говорити про поезію, коли взагалі розпочався той момент, коли ти зрозуміла, що ти вже Аня Шередько поетеса? Коли був перший вірш, пам'ятаєш? І, можливо, хто мотивував все ж таки до цієї творчості? Коли був перший вірш, пам'ятаю, звісно, у 7 років, коли йшла в перший клас. Люди в перший клас йдуть, розумієте, вчитися писати, а вона вже могла писати. Мама попросила, ну напиши щось, ну ти ж у школу йдеш. Ну і написала. Вельми креативна пропозиція від мами, яка, до речі, зараз за кулісами переймається, сидить, а ми її також підтримуємо. Як бачимо, завдяки маминій підтримці з'явився перший вірш. А згодом, вже коли повернулася до поезії, чи ось так і розпочалося написання? Згодом повернулася десь в класі четвертому, коли замість творів на уроках мені легше було писати вірші. От, і не думати там над цілою сторінкою якогось тексту. На олімпіадах я також використовувала цей прийом. Ну, але це були такі вірші, скажімо так, ну, як на замовлення. От, не те, що йшло з душі. А потім десь так у 8-му, в 9-му класі почала вже серйозні вірші писати. Ну, про якийсь свій стан, про емоції. Якщо говорити про тематику, то що найчастіше легше лягає на душу? Легше лягає на душу природа. Природи у мене дуже багато. І, ну, власне, свої почуття, переживання, якісь буденні проблеми. Тобто, як і в будь-якого автора, те, що болить, те і лягає на рядки. Я тобі пропоную прямо зараз із цієї збірочки, до речі, про назву ще поговоримо, з цієї збірочки зачитати декілька. А ми, друзі, маємо можливість зараз ексклюзивно першими в телеефірі почути ці вірші. Отже. Перший вірш для нього присвячується моєму тату. Дзеркало, плутаючись, називає його ім'ям. Запчастини римуються по очам і не порівну. Вівсяне дитинство лускає, коли супермени оселяються поряд. Як не крути, бо спадок – лише випадковість, аміноказок – внутрішня дислокація. Котиться, котиться поїзд. Як тобі? Як тобі? Як то? Пам'ятати моє народження ще одне, вивчене на дозвіллі. Залишся. Тут до останнього залиш. Це тут. Це зайве.
Я тобі хочу сказати, що попередньо вже знайомився із твоєю збіркою, тому що мені приносили відразу після презентації того, як відбулося на науково-педагогічній бібліотеці. Читав вже вірші, і реально настільки вони дорослі. Дмитро Дмитрович Кремінь також мені говорив, є там дівчина в нас одна, необхідно її обов'язково запросити до ефіру. Я тобі великий респект кажу, тому що це на рівні із авторами, які зараз в топі серед молоді, той же Жадан, це реально круто. Я тобі респектую за те, що в Миколаєві реально є така дівчина, яка вже в 11 класі вміє писати, не просто римуючи слова, а писати реально фразами і образами. Тому тобі дякую. Стосовно назви. Манго на світанок. Чому на така? Сніданок. На сніданок. Чому така назва? Чесно, і хто її взагалі, і де вона взялася? Мана зрозуміла річ, смачна штука. Мене часто про це питають, і я якось все думала, ну треба ж придумати якусь таку гарну відповідь, щось, да, що це ж не просто так, а насправді це просто так. Тато, я дуже просила його купити мені манго, він купив, я його от просто порізала на сніданок, і от виникла така назва, тобто ну просто в голову прийшло. Круто, як бачите, все насправді дуже легко. Є ще одна поезія, давай ми її також почуємо, тому що, зрозуміло, у авторів багато улюблених поезій своїх, але сьогодні прозвучать найкраще. Так. Імбирні дощі суворі, не пускають гуляти. Аби скинути з себе ліжко, доводиться умовляти власного рецидивіста – і без того умовного, в якому нічого святого, нічого святкового. Бруд в листопадних трюмах винятково чистий, і хрустять на язиках вафлі тісного листя, легкозаймисті й відірвані, як з подушок пір'їни, у переходах вимінюють принципи на цитрини. А тоді повертаються до своїх незашитих вікон, де кожне настільки своє, що не можна звикнуть, розкушують запасну скоринку останньої осені і засинають з останніми осами. Круто. І знову я пішов в якийсь релакс думати, тому що вганяють ці рядки в якісь свої думки, в свої асоціації. Взагалі, реально класна штука асоціативна. Тому, друзі, вам раджу почитати, насолодитися поезією. Але перед тим, як з'явилася збірка, ще було чимало спроб публікуватися в альманахах. У нас також є іще один із альманахів. Ми зачитаємо вже вірш наостанок нашої розмови. До тебе таке запитання. Далі, як плануєш, окрім того, що журналістку пов'язувати із літературою своє життя будеш чи ні? Насправді я не планую ще нічого такого. Не знаю, чи переросте ось ця збірка у щось більше, у другу збірку, можливо, в третю, четверту. Зараз просто пишу для себе, для душі і не ставлю собі ціль видати ще щось або стати там знаменитою поетесою. Якщо говорити взагалі, от багато хто, починаючи писати, мріє все ж таки зібрати там, ну нехай не стадіони, але якусь аудиторію, так як це роблять зараз сучасні письменники, поети, для того, щоб там читати на загал, або ж щоб ці вірші розходилися в маси і їх також читали. Я знаю, що зараз вже є відеопоезія створена на твій вірш. Так. Що це і коли це було зроблено? У вас, до речі, друзі, буде можливість сьогодні впродовж ефіру побачити цю поезію. Але коли це було створено і хто ініціював? Ініціювала мама. І знову ми її передаємо за кулісів привіт. Так. Вона, відеопоезія, була створена цього року, навесні, присвячена якомусь святу, не пам'ятаю якому, якщо чесно. От. І діти з нашої школи так читали мій вірш, за що я люблю свою батьківщину. І, власне, це перетворилось у таку справжню відеопоезію. Мені дуже сподобалось. Отож, як бачимо, творчість все ж таки виливається і знаходить інші шляхи іще. Я тобі бажаю не втратити все ж таки творчої наснаги, тому що, як показує практика, особливо на філологічних, на журналістських курсах перших, других, всі втрачають бажання до творчості, починають писати якісь есе, замітки. Твори, і реально в тебе це виходить дуже круто. Я дякую тобі за те, що сьогодні завітала до нашої студії. Наостанок, напередодні Дня Конституції, в нас ще є один вірш, який ми заготовили. Соціальні тематики, що це за вірш. До речі, він опублікований був давно, ще в житомирському якомусь збірничку. Так, що це за збірник? Опублікований в альманасі соціальної поезії «Синусоїда духу», виданий в Житомирі. Так. І цьому посприяла мій керівник, наставник
Ніна Паламарчук, також поетеса з Житомира. От. Можна читати? Читаємо. Так, я вже чекаю. Я просто вже застиг і чекаю, коли ж знову ж таки польється класна поезія. На масні чорноземи відчуження спльовують ворони. І не родить безплідна земля ні синів, ні хлібів. А сьогодні скількох не вернули на батьківську сторону. А сьогодні скількох ми згубили у стожищах днів. А сьогодні скільком присудили без суду не жити. А скільком залишитися фото з клеймом на плечі. Прикордонні поля вже 2 роки не бачили жита. Лиш стирчать у вазонах сухі материнські плачі. В без'язикі роти чорноземів не кидають сім'я. Утамовують спрагу в'язким півсолоним вином. А сьогодні скількох не зустрінуть за кавою сім'ї? А сьогодні скільком? Не сьогодні скільком? Скільком? Дякую тобі, реально. Ти дивуєш і дивуєш рядок за рядком. Бажаємо тобі наснаги всією командою. Я думаю, що глядачі до нас також приєднуються. Ну і, звичайно, чекатимемо тебе знову ж таки і знову ж в ефірі. Бажаю тобі ще не однієї збірочки, яка розійдеться по рукам читачів, і вони будуть радити, так як і зараз, один одному почитати твою поезію. Дякую тобі. Анна Шередько у нас сьогодні була в гостях. Молода, юна поетеса. Сподіваємося, що хоч і поїде навчатися до Львова, ми того тобі бажаємо, але Миколай буде повертатися.